Доброго дня! На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. 82 батьків подали заяви про зарахування їхніх дітей до Оринненської школи-інтернату. Про це повідомила завідувач сектору спеціальної та інклюзивної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Алла Марисюк. Зможуть чи ні школярі навчатися в інтернаті, стане відомо після висновку Кам'янець-Подільської районної служби у справах дітей. 30 дітей офіційно оформлених, всі, значить, має навчатися ще 82, крім цих 30, зроблені акти обстеження, і всі документи тепер знаходяться на розгляді в органах опіки і піклування разом зі службою Кам'янець-Подільського району справа дітей і готуються для оформлення. Сказали, до кінця дня всі документи будуть оформлені. 82 пакети документів щодо влаштування дітей. Очікуємо висновки органу опіки і піклування Кам'янець-Подільського району разом зі службою справ дітей. Нагадаю, 78 дітей з 1 вересня не допустили до навчання в Оринненській школі-інтернаті. Про це повідомила заступниця директора з виховної роботи цього навчального закладу Оксана Косінська. Сталося це через те, що батьки цих школярів не надали районній службі у справах дітей довідок про свої доходи. Тобто не змогли довести, що їхні діти виховуються у малозабезпечених сім'ях і мають право навчатися в Оринненській школі-інтернаті. Станом на сьогодні бебі-бокси не надійшли до Хмельницького міського перинатального центру. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Андрій Ропотан. За його словами, на сьогодні заяви про отримання пакунків малюка написали 62 жінки, котрі народили з 1 вересня. Хмельничанка Юлія Теслюк народила хлопчика вагою 4 кілограми 750 грамів 6 вересня. Сьогодні повертається з дитиною додому. І коли видадуть, я не думаю, що воно вже буде актуальне. Дитина виросте, і там все маленьке. Навіть не знаю, чи є смисл писати ту заяву, яка зараз нас збіс, і бігати за тим бебі-боксом. Якийсь один обман з бебі-боксом. У мене багато чого є, у мене друга дитина, а тут треба коляску купити, кроватку купити, а такі, як одіяла, пелюшки, маселку, ми вже все покупляли, бо без цього в роддом не підеш. Дитина не буде чекати бебі-бокса, щоб витягнути звідти маселку і соску і пелюшку. Краще, звичайно, гроші, і кожна мама знає, що їй потрібно в першу чергу купити. У нас вона називається «Пакунок малюка», і ми їх всі очікуємо, і персонал, і ті, хто народив, ті, хто виписується з 1 вересня 2018 року, всі очікують «Пакунок малюка». Думаю, що скоро він буде. На сьогоднішній день ті породілі, які виписуються додому з дітьми, пишуть заяву про те, що вони не отримали пакунок малюка. На протязі 17 робочих днів вони отримують від органів соціального захисту ці пакунки малюка. Не бачив особисто, не буду говорити, що туди входить, але думаю, що там будуть ті речі, які необхідні мамам в обов'язковому порядку. Нагадаю, пакунки малюка мали би надійти в область до 10 вересня. Про це минулої середи повідомив заступник директора Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Чим пов'язана затримка із постачанням бебі-боксів, розповімо у вечірніх випусках новин. Каркаси двох розумних зупинок встановили на вулиці Подільській у Хмельницькому. До кінця тижня їх засклять і встановлять електронні табло. А до наступного четверга зупинки обладнають камерами відеоспостереження, роз'ємами для підзарядки мобільних телефонів і підключать Wi-Fi. Більше про це у сюжеті Світлани Поробок. Розумних зупинок в обласному центрі має бути 5. Дві з них облаштовують тут, на вулиці Подільській. Саме тут знаходиться перша поліклініка та центральний продовольчий ринок. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду. Для того, щоб зупинка стала українським усім безпеки, четвертий Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Хмельничанин Іван Макарчук, який живе поряд з зупинкою на Подільській, про технічні новинки каже, нічого не знав. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подержіть телефон, якщо щось случиться, можна сюди буде подзвонити.
не треба буде і зарадити, не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Усього Хмельницькому до кінця року має становити 5 розумних зупинок поблизу молодіжного парку, на Соборній та на Зарічанській. Ми підготували закладні і змонтували зупинки на вулиці Подільській біля першої поліклініки. І сьогодні забетонували основу на заїзній кишені на вулиці Степана Бандери на перехресті з Зарічанською. В принципі, якщо погода тому не заважатиме, я думаю, що до кінця тижня вони вже будуть функціонувати в повному потрібному режимі. Коштує кожна така зупинка від 160 до 180 тисяч гривень, залежно від розміру. За власний кошт їх встановлює житомирська фірма, яка обслуговує GPS в громадському транспорті Хмельницького. На управлінні комунального господарства пропала тільки робота з монтажу тих зупинок. Тут від нас не залежить. То подарунок, і як швидко вони їх будуть давати, я не можу вам дати інформацію. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. 8 кілометрів щодня пробігає учасник АТО Олександр Дармороз з Дунаївців. Так чоловік готується до марафону, котрий відбудеться 28 жовтня у Вашингтоні. Там чоловік збирається подолати 10 кілометрів дистанції. В ньому беруть участь близько 30 тисяч поранених або тих, що приймали участь в бойових діях, мають відношення до того, та родичі загиблих. Цей марафон не є змагання. Цей марафон є в межах програми по реабілітації. І по всьому світі, а також і в нашій Україні, дуже задумуються на рахунок реабілітації ветеранів. Не тільки для них самих, але й для здорового суспільства. Тому що, будучи на війні, в кожного військовослужбовця йде випробування психіки, травма психіки. Ось, і потрібна неабияка реабілітація. А саме спортивні тренування, спортивні змагання, вони дуже ефективні в відновленні не тільки здоров'я фізичного, а й психологічного. 33-річний офіцер Олександр Дармороз, якого ви зараз бачите на цьому відео, підірвався на міні у 2016 році поблизу села Золоте на Луганщині. Йому ампутували ліву ногу, військовослужбовець повністю втратив зір. Проходив реабілітацію у Сполучених Штатах Америки. До України повернувся у травні цього року. 7 жовтня він візьме участь у марафоні на 10 кілометрів, який відбудеться у Києві. Новий концертний сезон в обласній філармонії відкриють 22 вересня. Про це нам повідомив директор філармонії Олександр Драган. У день відкриття на сцену вийде академічний симфонічний оркестр, який виступить з польським диригентом Романом Рибаковичем. А завтра у філармонії свою програму «Ми тебе заквітчаємо, Україну» ще раз виконує ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україну, заквітчаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Рибакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляка. 202,5 кілометри проїдуть учасники першого веломарафону «Подільські товтри». Він запланований на 22 вересня, розповів організатор заїзду Олександр Галкін. За його словами, Хмельниччина вперше прийматиме такий марафон. Взяти участь у ньому, каже Олександр Галкін, може будь-хто. Головне – мати бажання і бути фізично готовим. Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7-й годині, буде проведено реєстрацію, о 7:30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця-рандонера від Парижського клубу, він має
фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження у часі. Буде облаштовано два КП, контрольних пункта. На цьому ми завершимо випуск. Більше розповімо о 19-й годині.